Вальних першоверховних апостолів Петра і Павла, святителя Григорія, митрополита Іраклійського, преподобного Паїсія Святогорця і всіх святих, помилуй і спасе нас, бо він благий і чоловіколюбний. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа, браті і сестри, сьогоднішнього недільного дня, крім Малої Пасхи, ми з вами святкуємо пам'ять великих апостолів Петра і Павла, первоверховних апостолів, як називає їх церква. Чому ці апостоли первоверховні? Не тому, що вони першими прийшли до Христа, як часто ми вважаємо. Першим був Андрій, який покликав Петра. Петро був першим по вірі. Його віра була надзвичайно велика. Це він сказав, як ми чули в сьогоднішньому Євангелії, коли запитали, хто ти є, Христа. Він сказав першим: ти є Син Бога Живого. І ось цим він визнав, що перед ним Син Бога Живого Ісус Христос. Коли він тричі відрікся від Бога, тоді він страждав і молився. І Господь, бачачи його любов до Сина Божого, прийняв його. І апостол Петро став великим апостолом, дійсно первоверховним і першим, тому що він своє життя поклав на алтар Святої Церкви, проповідуючи вчення Христа і виконуючи Його заповіді. Проповідував і творив Церкву Христову. Церкву Христову, яка завдяки апостолам поширилася на весь світ. Коли ми читаємо, браття і сестри, діяння святих апостолів, то ми бачимо, яку велику працю творили апостоли для того, щоб утвердити Слово Христа і примножити, поширити церкву по всій землі. І ця місія їм вдалася, особливо ці перші апостоли, які стали головними, тому що вони вели всіх інших апостолів. У діянні ми читаємо, яке велике значення мала їхня праця. Вони жертовно трудилися, жертовно і приносили цю жертву Христа ради. І обидва апостоли, і Петро, і Павло, померли мученическою смертю за Христа, віддавши до останнього подиху своє життя Богові. Браття і сестри, Петро був і ходив з Христом, але інший апостол Павло був гонителем Ісуса Христа. Він був і не вірив у Христа до того часу, коли, йдучи до Дамаска, він зустрів Христа, і Христос запитав його: навіщо ти мене гониш? І тоді апостол прозрів. Апостол Павло побачив і увірував у Христа. І зробив велику працю, надзвичайно велику працю, найбільшу, може, серед всіх інших апостолів. Це він заснував церкви в Малій Азії, Греції, Римі і в інших землях. Це він нам, браття і сестри, і нам, сьогоднішнім християнам, написав 14 послань, у яких він навчає, розповідає нам і толкує нам Слово Боже. Це велика праця цього великого апостола. Він сам говорив для себе, про себе так: я потрудився більше за всіх апостолів, тому я і є первоверховний.
тому що він дійсно, увірувавши в Христа, до останнього подиху творив божественні речі, виконував Його заповіді, укріплював церкву. І неміч людської природи, людини, завжди ми знаємо, браті і сестри, є надзвичайно велика. Але ось з цієї немочі Дух Святий, благодать Святого Духа перетворив його із Савла на великого первоверховного апостола Павла. Завдяки Божій благодаті, бо все в нас відбувається по Божій благодаті. Божа благодать змінює, перетворює маловірів, взагалі гонителів, невіруючих людей, приводить їх до Бога, до віри, змінює її. З Богом ми непереможні. Коли ця благодать діє в нашому серці, то ми, взагалі, укріпляючись в вірі, стаємо непереможними. Любов до Бога, до ближнього є головними заповідями, які керується християнин. І ось ця благодать Божа, божественна енергія, як сьогодні модно називати цю благодать, змінює і навертає людей до вірного і праведного життя. Бо сенс земного життя є вибір майбутнього. І якщо ми в цьому земному житті живемо з Богом, з вірою в серці, і благодать Духа Святого перебуває в нас, тоді ми готуємо собі вічне життя, в якому будемо перебувати. Тому що земне життя є коротким, воно як мить пробігає і закінчується. Але дане нам Богом для того, щоб ми дійсно, подолавши всі спокуси, подолавши всі гріхи свої, позбувшися їх, йшли вірним шляхом до спасіння своєї душі. Сьогоднішня Євангелія нам говорить, Спаситель говорить: «І дам тобі ключі Царства Небесного, що зв'яжеш на землі, буде зв'язане на небесах, і що розв'яжеш на землі, буде розв'язане на небесах». Ці ключі Спаситель дав всім християнам, всім людям, бо той, хто прийме хрещення, хто стане християнином і прийматиме благодать Господа нашого Ісуса Христа, він зможе тут на землі зв'язати те, що стане зв'язаним на небі, тому що наше життя в Бозі якраз і дає нам можливість увійти в Царство вічної слави Бога. Ці ключі, браття і сестри, хотіли присвоїти собі римські папи. Вони вважають, що ключі Царства Божого знаходяться в них. Ці ключі хочуть забрати і московські архієреї, які творять Третій Рим. Але, браття і сестри, Господь у день зішестя Духа Святого послав ці ключі для народу, для всіх людей. І всі можуть користуватися ними, як тими речами, який веде людину до спасіння, до вічного блаженного життя. Тому немає ключів у Папи Римського і немає ключів у Патріарха Московського, тому що ці ключі не їм вручалися, а віруючому народу Божому. Хай же, браття і сестри, сьогоднішній день, сьогоднішнє подвійне свято, неділя і пам'ять апостолів Петра і Павла буде для нас знаком того, що ми розуміємо, усвідомлюємо, що Господь відкрив нам небо, дав нам можливість спасатися, йти вірною дорогою до Христа. Тому що вірна дорога – це істина, це правда, це любов, це всі ті чесноти і заповіді Господні, які дарує нам церква і дарує нам Бог. Я всіх вас сердечно вітаю. Хай ці провідники церкви, Петро і Павло, первоверховні апостоли, які
утверджали і поширювали віру Христову, допомагають нам і сьогодні бути міцними, твердими у вірі і вірити в те, що Господь завжди перебуває з нами. А коли Він перебуває з нами, тоді ми ніколи не згрішимо, тоді ми ніколи не будемо творити неправду, гріх. Хай же ми будемо вірними християнами. Вітаю вас всіх, дорогі браття і сестри. Хотів би